Чесно, з гарячих подій одразу починаємо цю годину. Там є сутички на Микільсько-Слобідській. Наїжджали трактором, перекривали дорогу, сперечалися, не давали проїхати. Але, схоже, у забудовника такі серйозні плани. На вулиці Микільсько-Слобідській тривають сутички через оту нову будову, нова Слобідка. І вночі ситуація загострилася. Я так розумію, мали ми показати, що відбувалося вночі, але покажемо ще це відео. Ми вже маємо наживо Марину Артемцеву. Марино, ти зараз, я так розумію, саме на тому місці, де вночі тривали сутички. У нас є це відео, але наразі його ми ще не показали. Скажи, чи спокійно так зараз на Лівобережці? Що там відбувається зараз? Чи є якісь сутички? Доброго дня, колеги. Дійсно, я зараз на Микільській Слобідці 7-9, де вночі були такі запальні та драматичні сутички між забудовниками ЖК, який знаходиться по праву сторону мене, де мають побудувати 3 25-поверхові будинки, та місцевими жителями, які категорично проти цієї забудови. Існує, звісно, дві сторони, які розповідають різні версії цього конфлікту. За словами місцевих жителів, десь о 5:30 ночі забудовник вийшов, так мовити, на їхню комунальну територію, як вони кажуть, аби забрати їхній арт-об'єкт. А це декілька таких бетонних блоків, які розфарбували діти. Вони нібито, забудовники, вирішили забрати його на свою територію, а коли місцеві жителі підійшли до них, то почали провокувати сутички і закидати каменями. А зі свого боку забудовник каже, що він забрав ці блоки, які заважали техніці проїжджати на територію забудови, і нібито сутички спровокували самі активісти і завдали шкоди техніці. Давайте послухаємо, що кажуть ці сторони конфлікту. Сьогодні зранку екскаватор прибирав ці бетонні блоки. Він мав фізично виїхати з будівельного майданчику, він виїхав, прибирав ці бетонні блоки, а оці добрі люди, які називають себе мирними протестувальниками, закидували його камінням, технікою водія. Ми почали риватися, що ви робите і так далі. На наші запроси не відповідали. Потім чоловік просто стояв, прилетів камінь, пристрелив йому голову. І людина, тобто, зараз має 13 швів на голові, і тобто така якби ніч. А я не розумію, і госпіталізація, так би якби все це є. Потім одну людину ще ранила, якби була почалась бійка, і якби його штовхнули, просто перші полізли, тому що він якби пішов заступатися за жінок, тому що їх били. Окей, да. Угу. Дійсно, вночі тут була дуже запальна обстановка і неспокійна. Давайте подивимося, як тут було на п'яту ранку. Вночі. Як казали місцеві жителі, дійсно отримали травму голови дехто з їхніх колег, і інші, також представник місцевих жителів, отримав удари по нижній частині тіла, тобто каже, що в нього болить десь в районі нирок. Однак представник забудовника каже, що у запалі сутички люди могли просто поранити ніби самі себе цим камінням. Тож давайте подивимося, як це було вночі. Якщо ми... Це що таке? Куди, б***ь? Руки вправо від мене! Поможи! Як ви бачите, зараз позаду мене прибула швидка. Можливо, це на допомогу саме тому другому постраждалому, який не відмовився від госпіталізації. Загалом же, щодо цього будівництва, є дуже багато питань у місцевих жителів. Вони кажуть, що це забудова, яка заважає їм користуватися парком та єдиною зеленою зоною, сквером. Також на паспорті об'єкту, крім трьох нібито 25-поверхових будинків, значить якийсь дитячий садочок, у якому нібито немає подвіг.
потреби, за словами місцевих жителів. А ось щодо сторони забудовника, так як ця тяганина тягнеться вже декілька років, і декілька років заморожували будівництво, ось лише нещодавно його розморозили, і остаточно рішенням Київського апеляційного суду затверджено, що будівельні роботи проводити тут можна, на цій території. Однак місцеві жителі все ще не згодні з таким рішенням. Тут, як ви бачите позаду мене, багато барикад, часто буває поліція, і загалом обстановка накалюється кожного разу. Тож наразі ситуація така, поки все тихо, але ми вже не перше включаємося з цієї локації і будемо стежити за ситуацією надалі, подивимося, як розгортаються події. Студія, слово вам. Дякую. Дякуємо тобі, Марино. Ну, зважаючи на те, що люди проти, а документи є, то таких ситуацій буде виникати, конфліктних ситуацій будуть виникати ці вони іще не раз. Марина Артьомцева про сутички на Микільсько-Слобідській, де ось люди не хочуть, щоб зводили нову будь. Ти так спокійно зараз говориш про це. Я тобі скажу, ситуація загострена з її сторони. Все, забудовник не буде відступати. Не буде битися до останнього, тому що вже почали, ми побачили розводити свайний повід. Означає, що вкладені серйозні гроші в початок будівництва. Ви можете зараз з мене переготати, але вчора і сьогодні дуже потужні магнітні бурі. Оті кадри, які ми... Ну ти ні, це не смішно. Ти попросив переготати. Ні, кажу, можете зараз переготати, але вчора і сьогодні пік магнітних бур відбувся в був саме сьогодні вночі. То ми побачили і події на Микільській Слобідці, і ми побачили жахливу аварію, яка сталася під ранок у Києві, коли автобус, який їхав за маршрутом Москва-Кишинів, перевернувся біля станції метро Дорогорича. Значить, ми конкретно зараз вже знаємо, що постраждало четверо дітей, двоє з них в Україні, і вони з України, і вони знаходяться вже в Охмадиті.